Слава Ісусу Христу! Дуже важливу тему підняв наш старший пастор. І я не буду починати нову тему, а хотів би доповнити нашого пастора. І мені дуже сподобалося, що він наголосив декілька раз про те, що пост потрібен нам. Він не потрібен Богу, він потрібен нам. І пастор в своїй промові, проповіді він казав про основні мети або основні сили Божого посту в нашому житті. Це перше за все наближення нас до Бога. Коли ми чуємо відомий вірш, я процитую російською, бо не знаю, як на українській, «Приблизьтесь Богу і приблизьтеся вам». Якщо ми хочемо наблизитися до Бога, і цей вірш ми знаємо, то мені подобається, що пост і молитва, вони допомагають мені наблизитися до Бога. І пост – це змінення мого характеру, мого серця, це смиріння моєї душі. Але хотів би зауважити про те, що дуже багато сказано про пост як рішення наших проблем. Піст – це рішення наших проблем. Тому я згоден з Духом пастором, він сказав, піст – це потрібно нам. І я, слухаючи пастора, відкрив бистро Натан і написав декілька думок. І хоча головна думка, яку я хотів би залишитись, доповнюючи те, що казав пастор, що піст – це рішення наших проблем. Якщо ми беремо старий заповіт або новий заповіт, то ми бачимо, що багато їх було подій, пов'язано з постом, і люди брали піст, тому що в них була проблема. І така перша думка мені прийшла на пам'ять – це Ісафат, іудейський цар, коли на нього прийшли мавітяні, амавітяні, жителі або мешканці гори Сеїр, вони окружили його місто, написано, що він сильно злякався, але прийшов до Бога, молився, і після цього він назначив піст. Він каже, давайте молитися і поститися. І коли вони молилися, постилися, Бог через одну людину сказав, це не ваша війна, це моя війна, я буду йти з вами. І ця подія, вона дуже цікава, це коли перший раз, коли левіти, да, які повинні співати, грати, їх виставили наперед, а воїни, які були з зброєю, вони були за ними. І коли вони співали пісню, дуже просту пісню, пам'ятаєте, як вона звучить? «Славте Господа, ібо благ, ібо вовік милість Його». І вони співали цю пісню і між мавітянами, амонітянами і мешканцями гори Сеїр почалася якась суперечка. І вони били один одного. І уявляєте цю картину? Вони співають «Славте Господа, бо Він благ». І тут на їхніх очах йде така війна. І вони закінчили співати, вже були вороги перебиті. От. І вони так одержали перемогу. Але був перше всього піст. Друга думка мені прийшла, це книга Естер, або на російській книга Есфір, коли людина, яка була дружиною царя серця, це на той час був великий цар, він правив на 127 областями, і вона була дружина Естер, і коли вона почула, що Мордехай плаче, покрив себе вретищем, назначив піст, вона не зрозуміла спочатку його поведінку, але їй донесли слуги або євнухи і сказали, що Аман хоче погубити весь народ єврейський, ізраїльський в один день. І ми знаємо, я не буду все казати подробно, але Мордехай він надихав, щоб Естер щось зробила, щоб вона зупинила цей план ворога. І ми знаємо, що вона прийняла рішення, яке, пам'ятаєте? Вона каже, ми не будемо їсти 3 дні і 3 ночі.
ми будемо поститися, ми будемо молитися. І вона таке навіть рішення прийняла, що я прийду і цар не проспре свій скіпетр, бо вона його не бачила, свого чоловіка, 30 днів. І вона знала, що по своєму бажанню вона не може прийти до чоловіка. Це така була культура в Персії Мідії. І вона навіть і взяла для себе рішення, що вона помре, якщо сам не проспе до неї скіпетр, то вона каже, ну, тоді я помру. Але я думаю, що вона прийняла рішення зробити все, що для неї, те, що вона може. І ми знаємо, що ці три дні пісту, вони стали впливом на історію, вони змінили подію історії, вони зруйнували плани ворога, і ворог був знайдений, ворог був повісений на тому дереві, який він приготував Мордехею. І третє, і мені прийшов на пам'ять приклад, їх дуже багато, але хочу взяти цей приклад із нового заповіду, це коли учні Ісуса Христа не могли прогнати з однієї людини злого духа. Пам'ятаєте? І що їм Ісус сказав? Цей дух виганяється. Я там написав, постом і молитвою. Тобто ця проблема, вона може вирішитися завдяки посту. Але я хочу сказати, що буде неправильно, якщо ми будемо брати піст і тоді, коли це нам потрібно. Бог не, ми бачимо, Бог ніколи нас не довіряє, коли ми беремо піст, бо у нас є проблема. Все нормально. Але мені подобається пост Ісуса Христа. Він починав служіння, ви починаєте з чого? Він починав піст 40 днів. Йому не треба було мінятися, йому не треба було характер свій змінювати. Йому не треба було з кимось налагодити стосунки, бо в нього було бажання виконати волю Божу. І я хотів би, щоб ми зараз молилися і задали собі питання, коли я останній раз брав піст, щоб виконати його волю, щоб вирішити його проблеми. А у Бога є проблеми, у Бога є плани. І він, повірте мені, він бажає нам свої плани передати, свою біль, свої проблеми, які він бачить в людях, він хоче передати. Він шукає людей, які не тільки будуть брати піст, щоб вирішити свої проблеми, але він шукає людей, і Христос це показав своїм прикладом, які хочуть рішити волю Божу або виконати її в своєму житті. Тому дуже і важні думки. Перша думка, ми не повинні десь знехтувати пістом, коли у нас щось, якісь проблеми, це може пов'язано бути з хворобою, чи є якимись там проблемами важкими. Вірте, що через піст Бог може дати рішення або дати мудрість і це вирішити. І друга думка, що взяти піст, щоб пізнавати волю Божу, щоб бути інструментом в руках Божих і рішати волю або виконувати волю Божу. Амінь. Будемо з вами молитися.